Volvo S90 T5 T6 Inscription, повний привід, АВД, коротиш. Маємо передні задні двері, четверть, заднє скло, криша, люк, зеркала бокові, накладки на двері, нижній Inscription, пороги, крило, морда, є комплект, лонжерон, передній лівий, стойка, стакан, четвертина, відріжемо кому що потрібно, сидіння Inscription в наявності, перфоріровані, в дуже гарному стані, також є декор, консоль центральна, диск ось такий 18 є в наявності, кому потрібен один, можемо продати. Volvo S90 Inscription, повний привід, T5, T6, є і такий. Салон маємо рижий, чорний, варіанти. Звертайтеся.